Новим міністром культури України став співвласник Одеської кіностудії та нардеп від «Слуги народу» Олександр Ткаченко. За призначення екс-директора телеканалу «1 плюс 1» свої голоси віддали 263 депутати. Цікаво, що призначення відбулося на тлі скандалу. 3 червня колишні працівники Одеської кіностудії звинувачували Ткаченко у спробі рейдерського захоплення підприємства. Він є акціонером кіностудії, а Мінкульт наразі оскаржує її приватизацію, про що й нагадав дали деякі депутати під час голосування. У відповідь Олександр Ткаченко заявив, що готується продати свою частку 50% акцій.